Сьогодні ми тут на запрошення Долинської молодіжної ради, міської ради. Ми розпочинаємо важливий проєкт по створенню молодіжного центру в Долинській територіальній громаді. І сьогодні ми говоримо про згуртування, про те, для чого люди в громаді мають об'єднуватись, заради яких глобальних цілей ми маємо робити добрі справи. Вже відбувається таке активне обговорення в групі, молоді люди дискутують, думають про те, як боротися з нерівністю, як підтримувати людей з вразливих верств населення, як допомогти тим, хто потребує підтримки. Наприклад, розповідали про булінг в школі, про нерівність між людьми з сільської місцевості та з міста, про те, як складно бути дівчиною в українському суспільстві, про певні зобов'язання, які накладає суспільство на дівчат і жінок. Про все говорили, але наша головна мета – це розробити план дій по згуртуванню громади, де б різні люди, незалежності від статі, від соціального статусу, від поглядів, могли би об'єднатися і створити разом. Тому сьогодні, завтра ми придумуємо ідеї, а потім цілий рік будемо їх втілювати. Ми прийшли в приміщення бібліотеки. Якщо чесно, я дуже приємно вражений інфраструктурою міста Долина, тим, наскільки прогресивні люди тут, тим, наскільки ретельно ставляться до здоров'я мешканців. Наприклад, всім нам зробили відразу тести з приводу ковіду. Тим, наскільки відкриті до нового молоді люди, що навчаються. Всі різні, всі свої. Саме під такою чудовою назвою проходить буденний інтенсив. Він відбувається в рамках реалізації проєкту, який успішно виграла молодіжна рада при міському голові, від організації IREX програма «Мріємо та діємо», який проходить за підтримки USAID від американського НРО. Тренінг насправді дуже цікавий, і от саме зараз у нас відбуваються такі практичні заняття. Ми говоримо і про гендерну рівність, і про соціальну інклюзію. І саме основне ми говоримо про ті можливості, які надаються молоді зараз в цей час, і як досягти все ж таки результату, як скористатися цими можливостями. Працюємо інтенсивно, практично, жваво, і дуже тішуся, що насправді молодь приймає участь в таких заходах і що в нас проходить зараз цей тренінг. Наші чудові тренери діляться з нами інформацією про стереотипи, наші дивні вірування, які називають також тараканами. Тому, як би це було не дивно, ми всі разом з молодіжною радою, також з працівниками бібліотеки та іншими зацікавленими людьми раді будемо поділитися інформацією. Також одним цікавим місцем в бібліотеці під час проведення нашого тренінгу стала невеличка галерея з нашими лицями, які ми малювали лівою рукою, а також принципи в нашій групі, які, як не дивно, співпали у всіх трьох підгрупах. Найнезвичнішим для мене були саме стереотипи про жінок та чоловіків. Мене здивувало те, що жінки зазвичай думають, що стереотипне мислення пов'язане тільки з ними. І тому мені важливо пояснити людям, що це не так. Мені дуже сподобався от початок цього тренінгу, все так активно досить. А ще дуже великий плюс, тому що ми знаємо дуже багато про гендерну рівність, тобто нам це все відомо, але ми це ніколи ніде не озвучували, не обговорювали, а тут з'явилася можливість поділитися своїми думками, дійсно висловитися, навіть в якійсь мірі відкритися як людина. Ми будемо обговорювати саме, як реалізуватися як особистість, як говорити правильно, вести діалог з іншими людьми, як згуртовувати інших людей. Це дуже важливо. От особливо мені, так як я є волонтеркою і я співпрацюю з людьми, щось організовую. Я думаю, це дуже круто і важливо.
Про цей тренінг ми дізналися від відділу молоді та спорту Долинської міської ради. Саме після цього ми заповнили анкети і четверо бібліотечних працівників було прийнято на навчання. Цей тренінг допомагає нам глибше пізнати проблеми нашої громади, допомогти з їхніми вирішеннями, також навчитися діалогу, як правильно працювати в команді. Адже ми, як бібліотечні працівники, прагнемо нести цю інформацію для нашої громади, а також вдосконалювати місто, в якому ми живемо. Мені не часто доводиться відвідувати такі тренінги, це мій другий раз, але мені дуже подобається те, як проводяться ці тренінги. Це взагалі дуже класна ідея і думка проводити такі тренінги, те, як це розвиває молодь, допомагає їм ставати кращими, розвиватися духовно. Дуже добре, що тренінги проводяться як теоретичні знання, так і практичні знання. На теоретичних знаннях, ясно, ми слухаємо і набираємо нові знання, а на практиці ми відтворюємо це. Так як на сьогоднішньому тренінгу ми проводили такі інтерактивчики, це було досить цікаво, так як це закріплює теоретичні знання і дозволяє їх використовувати в подальшому. Я дуже вдячний, що проєкт «Мріємо та діємо» прибув у наше містечко. Команда з цього проєкту дуже класна, вони навчають нас багато чого нового. Взагалі, побільше таких людей, які цілеспрямовані і допомагають нам розвиватися. Бажаю, щоб ви частіше навідували нас.